А от у Вінниці від учорашнього вечора її ліву та праву частину паралізувало. Заблокованими виявились не лише центр, а й спальні райони. Через величезні затори та пробки люди не могли пересуватися містом ані на громадському транспорті, ані приватному. Ранок більшості вінничан сьогодні розпочався походом пішки. З 7-ї години транспорт у центрі міста не ходив. Дорогу перекрили майданівці. Трамваї зупинились, тролейбуси ж, автобуси та маршрутки об'їжджали по першотравневій. Пускали по Київському мосту піднімалися по першотравневій, заходили в тролейбусне депо, розверталися в тролейбусному депо і в зворотньому напрямку спускалися на Київський міст і зробили тимчасову зупинку біля, там є таке кафе «Мельничарня». Першу зупинку ми зробили біля ресторану «Першотравневий». Тобто дві такі зупиночки коротко, тому що люди через парк йшли сюди чи на Київський міст, щоб потрапити на замості. Та близько 9-ї години активісти заблокували і першотравневу. Я на Київську їду. Через мене на Київ. Людей буває у вас робота. Пропускаємо швидку допомогу, пропускаємо розвозку товарів і пропускаємо лікарів. І хворих, звичайно, яким потрібно в лікарню, якщо з явними ознаками того, що вони хворі реально. І пропускаємо людей з малими дітьми і дітей, людей похилого віку. Перекрили дорогу, раді того, щоб люди не йшли на роботи, а йшли сюди на мітинг, раді того, щоб студенти так же само виходили, для того, щоб народ поняв і піднявся. Тому що якщо він не прийде сюди, в нас просто ми можемо потеряти все, що маємо. Перекрили мітингувальники і виїзд на Київський міст. Тут зупинились усі тролейбуси. Тут же висаджували пасажирів і маршрутки з замостя. А звідки ви пішки йдете? Далеко? Ось до цього від тролейбусів. А мені аж до врожаю там квартира. І я кожен добився тим кожен. Не знала, що це будуть. Не пускати. Пішла купити молочка. Першим кордо беріться. Я думаю, що просто народ вже настільки довели, що це вимушена дія. Я взагалі підтримую цих людей. А ви на роботу зараз йдете? Так. Вони закликають, щоб люди не йшли на роботу, а йшли на мітинг. Як ви до цього ставитесь? Ви знаєте, до цього я ставлюсь двояко. З одної сторони, якби всі дійсно припинили, то можливо був би толк. Я вимушена, тому що я маю замінити людину, в якої маленька дитина. Зараз близько 12-ї години дня. На даний час дістатись з однієї частини міста до іншої можна лише по вулиці Свердлова через Старе місто. Але тут затори. До півгодини у заторі стоять як приватні авто, так і маршрутки з автобусами. Останні взяли на себе весь тягар перевезень, допоки рух трамваїв та тролейбусів заблокований. Оксана Светенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».